Вітаю! В ефірі програма Security Talks. Сьогодні наш гість – генерал-полковник Сергій Дроздов, командувач повітряними силами України з 2015-2021 роках. Сергію Семеновичу, дуже дякую, що ви знайшли можливість з нами поспілкуватися, і вітаю вас щиро. Доброго дня, слава Україні! І героям слава. І дуже хотів би почати з, ну, така подія відбулася, напевно вже, що відбулася, бо і Верховний Головнокомандувач підтвердив це, Володимир Зеленський, що з'явилися в Україні перші літаки американського виробництва F-16. І багато чого було сказано про те, що чергове неможливе стало можливим, але з іншого боку ейфорії у багатьох в експертних колах немає. Тому таке перше запитання до вас. Наскільки це подія революційна і чи вона не з запізненням відбулася? Ну, дійсно, отримання літаків F-16 в Україні зараз – це топ-новина цього тижня. І саме те, що Верховний Головнокомандувач був присутній в одній з військових частин, де якраз отримані були F-16, це наглядно показало, що вони є в Україні, що вони можуть надалі виконувати ті завдання, які будуть стояти перед ними. Хочу далі сказати таке, що це така новина, яка спонукає всіх нас до того, щоб оцінити дійсну спроможність наших партнерів надати нам ту допомогу, яка нам потрібна. Да, на жаль, ми чекали 2,5 роки, навіть більше, того, щоб вони нам надали можливість закрити Україну. Якщо вони не змогли самі це зробити, то ми будемо робити все для того, щоб самим це зробити. Сергій Семенович, 16. Ну, 16. Да, будь ласка, кажіть. Скажімо, на даному етапі дуже потужний. Цей літак, який створений в 74-му році, їх 4,5 тисячі майже було видано на гора, і використовувалися вони більш ніж в 25 країнах. Зараз вже можна дописати і Україну, яка теж використовує ці літаки. Перший раз особисто я ознайомлений був з F-16, з пілотами американськими, а також з тими спеціалістами, які їх обслуговують, в 90-му році на авіавиставці в Берліні. Ну, чудове враження, тому що ми були з літаків МіГ-29, а вони з F-16. Але зараз ці літаки F-16, на відміну від наших МіГ-29, пройшли декілька глибинних модернізацій. Ми повинні розглядати те, що ці модернізації дозволяють використовувати літаки на більш віддалених дистанціях, економити паливо, використовувати новітні засоби ураження і використовувати новітні засоби для контролю за двигунами, для контролю за аеронавігаційною обстановкою. F-16 – це комплекс, який зараз використовується не тільки як саме F-16, а завдяки той інформаційній системі, в якій він знаходиться, яка дозволяє йому отримувати інформацію від літаків дальнього радіолокаційного спостереження і наведення. Також в системі цей працюють і супутникові засоби. Крім цього, безпілотні розвідувальні ударні комплекси, а також просто безпілотники, які ведуть постійну розвідку. І це потужний комплекс, який дозволяє вирішити завдання на великому віддаленні від аеродрому базування. Це в першу чергу. Правда, для виконання цих завдань їм необхідно робити декілька дозаправок, але в Україні ми, я гадаю так, що командування, яке зараз керує, і далі буде керувати повітряними силами, буде використовувати аеродроми різного призначення. Базування, оперативні, або далі аманні аеродроми для того, щоб використовувати і скривати свої наміри по виконанню. Якщо теж почати з того, яким чином ми дійшли до F-16, то перші навчання, які були сумісні у нас з американською стороною, це F-16 в Миргороді.
2008 рік, коли ми проводили ці навчання. Після цього 2018 рік, F-15 в Староконстантинові. Це вже дало нам можливість ближче пізнати, підійти до них, як кажуть, і можливість навіть виконати польоти деяким представникам на цих літаках. Непрості рішення ми приймали при переході з нашої техніки на техніку, яка є у західних країн. Наш військово-промисловий комплекс, на жаль, не спромігся зробити глибоку модернізацію, замінити двигуни, замінити радіолокаційне і навігаційне обладнання, ракети, щоб перейти на велику дальність застосування. І тому ця дилема, ці проблеми гостро стояли завжди перед нами. Ми разом з військово-промисловим комплексом складали програми. Програми модернізації, ну, на жаль, вони не всі були доведені до кінця. Тільки МіГ-29 був зроблена глибока модернізація і декілька етапів і кроків по модернізації Су-27, Су-25. Зараз ми повинні признати це і ще в 2018 році розпочалася робота по контактам з американською стороною, з нашими партнерами, стосовно подальшого перезброєння нашого авіаційного парку. Вже в 2018 році перші контакти були. У 2019 році ми вже приступили до складання візії, в якій вже були закладені можливості використання саме цих літаків в повітряних силах. Головне, що було закладено в цій візії, це перехід від літаків родів авіації, тобто бомбардувальна, штурмова, винищувальна, до літаків тактичної авіації. Тобто до єдиної платформи, які могли виконувати вже різні завдання за призначенням. Саме такі завдання зараз виконують літаки західних країн, тобто F-16, F-15 – це літаки тактичний літак, який виконує завдання як атаки наземної цілі, так і відбиття повітряного нападу противника. І ми обирали в своїй програмі і в візії напрямки такі, щоб замінити на протязі 10-15 років, тобто вихід порядка 2035 рік на повністю переозброєння повітряних сил. Сергій Семенович, якщо дозволите, я буду трішечки запитувати вас, щоб ми встигли всі питання обговорити. Скажіть, ну от є інформація, що Україна здатна буде оперувати до кінця 2024 року приблизно 20 літаків, умовно 2 ескадрильями. Да? Скажіть, на ваш погляд, що це може дозволити на полі бою? Тобто це тактична підтримка на одній чи кількох ділянках, чи якось по-іншому це можна побачити, це використання? Скажімо, взагалі, по загальноприйнятим державним і по військовим поняттям, 24 літака – це одна авіаційна бригада. Одна авіаційна бригада, вона використовується в інтересах або забезпечує виконання завдання армійського корпусу або оперативного групування. В нас завдання оперативне угруповання виконують на одному чи двох напрямках. Тобто ось і відповідь, що ми на одному чи двох напрямках можемо вирішувати ці завдання. Але ми ж не забуваємо, що в нас ще залишаються ті бригади, які оснащені старими літаками, і вони будуть виконувати ті завдання, які є. Суто технічне ще таке питання. От ЗМІ вже оголосили про наявність, скажімо, що Україні передають певну кількість і певні категорії авіаційного озброєння. І серед іншого там було названо і сказано, підкреслено, що начебто повітряні сили отримують саме новітню версію ракети повітря-повітря, оцю AIM-120. Да? Здається, це категорія D виходить, так, да? Якщо це нова. То скажіть,
Да, якщо ми отримаємо такі ракети, то що це нам дозволить? Це дозволить тримати на певній відстані противника і, скажімо, ну, те, чого прагнуть зараз сили оборони, зменшити оце навантаження на наземні угруповання, які тримають зараз оці величезні авіаційні бомбардування Російської Федерації, оці КАБи, ФАБи там різні, да? Тобто як цим, чи може це дозволити? Ще раз повертаюся до того, що ми з початку агресії ставили питання по закриттю неба України. КАБи і нанесення ударів – це один з елементів закриття неба України, щоб не надати можливість літакам Су-34 виконувати страшні нальоти на наші підрозділи, на наші міста і села України, де ведуться бойові дії. Яким чином це можна зробити? Це тільки завдяки використанню, як ви відмітили, новітніх ракет, які мають можливість виконувати знищення повітряних цілей на відстані порядка 150-180 кілометрів. Що це нам дає? Це наш літак, відповідно, не повинен зайти в зону поразки зенітно-ракетних комплексів, зону поразки винищувачів протилежної сторони і знищувати бомбардувальники, які виконують такі страшні завдання по знищенню наших об'єктів. Реально це буде робити затримання даного типу ракет. Сергію Семеновичу, Росія багато хизувалася своєю ракетою, така РВВ, МД, здається, да, чи БД, да, РВВ, БД, ракета большої дальності. Да, і вони кажуть, що це ракета Р-37, яка має на папері, принаймні, дальність там 298 кілометрів, здається так. Скажіть, наскільки це реальна загроза, і чи вони її використовували колись в реальному бойовому застосуванні, от в такому плані, і чи може F-16 реагувати на таку загрозу? Ну, скажімо, перш за все, треба врахувати, що літаки Су-35 і Су-57, вони використовують так само інформацію, яка надходить з А-50. Зараз А-50 не виконують польоти, тобто вже знижуються потенціальні можливості для використання цих ракет. Але хочу вам сказати, що літак МіГ-31, він ще спроможний виконувати такі завдання. На питання чому? Тому що це дуже великий літак з дуже великою радіолокаційною станцією потужною. І за счет своїх габаритів вона виконує завдання на більш великих дальностях. Це питання, скажімо, можливість використання більш потужної радіолокаційної станції, і все. Що стосується F-16 і реагування на такі загрози? Ну, я за своє життя мав можливість приймати участь у перевірках боєготовності на полігонах. І коли, будучи першим полком в Україні, який освоїв МіГ-29, в складі цього полка ми прилетіли на таку базу, в якості супротивника в нас були літаки МіГ-21 і МіГ-23. І перші бойові дії, або, скажімо, ну, учбово-бойові навчальні бої показали, що при організації грамотної взаємодії між цими літаками більш старого покоління, організації тактичних засобів і прийомів можна досягти певних результатів. Тобто перший день результати у нас були 50 на 50. Вже на наступний день ми вже підійшли з тої точки зору, що треба ж не тільки гадати, що у нас літак потужний, а треба ще враховувати ті можливості, які і недоліки, які є у противника. І використовуючи це, вже далі було, скажімо, без можливості виграти цим літакам ці повітряні бої. Тому що таким чином повинно йти. Тобто думати не тільки над знищенням, а над тактикою застосування авіації. Із засад, і придумати тактичні прийоми, аман в кількості літаків, аман з напрямками. Все це надасть можливість реалізувати свої потенціальні
можливості. Якщо цього не буде, просто взліт, політ, вони теж контролюють і багато можуть зробити шкоди для наших літаків. Тобто формально можливості для маневру у нас є, треба тільки скористатися цим. Щодо пілотів, хотів почути вашу думку. Спочатку думка така от локального плану, що зараз от начебто певна така недостатня кількість пілотів, і зрозуміло, що швидко опанувати такий літак іноземного виробництва – це певний виклик для будь-якої людини, і в тому числі для українських пілотів. В мене питання таке, що можна зробити для покращення цього? Чи можливо використовувати, скажімо, не тільки тренажерні, наприклад, системи, а, наприклад, суміжні якісь речі? Наприклад, направити курсантів в Швецію, щоб вивчали гріпени шведські, в Францію, щоб вивчали французькі міражі. Це взагалі-то варіант? Або яка ваша версія? Як треба зробити так, щоб, наприклад, протягом року відчутно покращити питання там і кількості, і якості такого навчання? Перш за все, проблемне питання – це знання іноземної мови. Ще за, скажімо, часи, коли я управляв повітряними силами, вводилось у мене таке питання знання англійської мови, проведення відеоконференцій української мови, навчання пілотів на англійській мові. І крім цього, ставилось завдання по навчанню пілотів англійської мови і правилам польотів з урахуванням ІКАО на легкомоторних літаках. Це базові такі складові, це на що можна спиратися в подальшому. Крім того, зараз це вже досвід і Польської, і Польщі, і Румунії, що беруть молодих пілотів, які не мають досвід польотів на винищувачах або на літаках, які учбово-бойові, і зразу починають з ними працювати на турбінних літаках, на тих літаках легких, які можна опановувати в іноземних державах, країнах. Після того переходити на навчання. Чому ви зараз зупинилися на Гріпені або Рафаль? Це вже відноситься до спроможності або політичного рішення. Ми теж, затримка була тільки в політичному рішенні, коли нам нададуть можливість. Якщо така можливість буде, всі ці навчання, вони всі принесуть користь. Неможливо відмовлятися від жодної підтримки, коли нема можливості самим організувати, зробити або досягти щось самим, без участі наших країн-партнерів. Ми навіть і візі закладали, що чехи пропонують модернізувати учбово-бойовий літак Л-39 на своєму заводі, який вони там використовують, поршневі літаки для навчання. Інші країни, як Гріпін, ми так само закладали таку підвалу, що можливо. І так воно і робилося. Але без їхньої допомоги реалізувати і підготувати більшу кількість ми не зможемо. Чому? Тому що ті літаки, які в нас є зараз, вони повинні керуватися пілотами. Якщо ми всіх пілотів, які зараз задіяні в бойових діях, знімемо на навчання, ми не можемо виконувати тоді завдання по прикриттю, по нанесенню ударів. Тому і треба розглядати можливість такого підходу. Саме головне, що всі повинні знати англійську мову, починаючи від командувача і закінчуючи льотчиком. Я хочу уточнити, я правильно вас зрозумів? Тобто зараз головні зусилля на забезпечення пілотного складу саме F-16, але молодих людей, які тільки, умовно кажучи, починають свою військову кар'єру, їх можна було б відправляти на навчання вже на майбутнє, так би мовити, да? Щоб вони опановували техніку інших держав. Да? Приблизно так? І навіть F-16 є можливість опановувати молодим льотчикам. Угу. Це шлях, який, я кажу, пройшли і Польща, пройшла Румунія. Вони, і навіть та ж Німеччина, коли об'єдналися дві Німеччини в одну, вони не використовували підготовлених льотчиків, які були, а взяли і зробили
наголос на підготовці молоді. Ну, тут, скажімо так, що в них були одні умови, в нас інші умови, і тому я кажу, що відмовлятися від жодної пропозиції, якщо вона підкріплена політичним рішенням, якщо вона базується на підґрунті фінансовому, дає можливість, відмовлятися неможливо. Якщо це тільки, скажімо, тільки зображення, яке можна зробити, ну тоді вже треба приймати рішення, чи це зображення дійсне, чи реальне воно, чи просто це для нас малюють гарну картинку, а ми з цього нічого не будемо мати. Сергій Семенович, а технічний бік питання для України, ви так бачили F-16 як базовий літак повітряних сил, чи в принципі можна було б спокійно розбавляти і мати змішаний флот, в тому числі там і шведські літаки, там і можливо навіть турецькі літаки, я хотів би окремо про це дізнатися. Ну, ви подивіться сучасний склад. Су-24, Су-25, МіГ-29, Су-27. Тобто різні літаки, які ми маємо. Вони всі, скажімо, виробник та Радянський Союз, але вироблялися різними заводами. Якщо вони вироблялися різними заводами, то навіть завод по виробництву МіГ-21, який стояв Горьком і стояв в Тбілісі, відрізнялися по компоновці, по, ну, скажімо, таких обладнання, яке стояло в кабіні. Це по-перше. По-друге, хочу сказати, що неможливо, крім базового літака, не мати ще якісь літаки, які більш спеціалізовані. Звертаючись до наших напрацювань, хочу сказати, що ми мали напрацювання, те, що використовувати і літаки, як F-16, типу F-16, сюди входив і Гріпін. У нас не одна ж авіаційна бригада, у нас достатньо авіаційних бригад, і кожну треба озброїти. Якщо ми бачимо, що є труднощі з переозброєнням, навіть на F-16, при потужній виробництві їх, як я вже наводив спочатку цифри, при потужному експлуатації, то при наявності можливості інших країн, то це дуже, дуже позитивно. Ну, а з Туреччиною є багато проєктів. Проєктів по виробництву Байрактара, проєктів по оснащенню нашими двигунами, а також по, можливо, сумісному використанні і виробництву. Якщо вже буде, скажімо, етап виробництва і підписані якісь, і реалізовано цей напрямок, тоді можна казати про оснащення цими літаками. Якщо це тільки поки, скажімо так, задаються питання і перевірити, чи ми готові, чи не готові, це я те, що казав, що треба базуватися на реальних досягненнях, на реальних домовленостях, які підкріплені і політично, і фінансово, і щоб ми могли впевнено йти і реалізовувати ці домовленості. Сергій Семенович, ну, моє запитання таке, що ми ж розуміємо, що F-16, який би він гарний не був, але він не вічний. Да? І, власне кажучи, і інші ж країни не несподівано переходять вже на F-35, вже, так би мовити, маючи F-16 як історію свою. Да? І тому в мене питання такого плану. Чи нам варто було б зосередитися на співпраці, наприклад, зі Сполученими Штатами, або тих з тими країнами, які є експлуатантами саме там F-16, F-35, і отримати, можливо, якусь ліцензію спочатку там на, можливо, обслуговування, там ремонт якийсь там, а потім, можливо, на виробництво якихось вузлів. Чи для нас більш перспективно було б, як ви згадали зараз з Туреччиною, робити, наприклад, спільний літак? Той самий Каан, який кажуть, що фахівці стверджують, що він може бути літаком наступного покоління. Мені важко судження робити щодо цього. Але от яке ваше відчуття, ваша інтуїція, як це було б краще організувати? По-перше, хочу наголосити, що F-16 – це перший крок, це перша ступінь переозброєння. Без неї неможливо йти далі. Тобто ми повинні зробити перший крок, щоб зайшла до нас авіаційна техніка виробництва, західного виробництва, яка має озброєння, яке має інший підход до її реалізації. Тобто це зміна психології використання літаків. В
чому воно полягає? Що, як я сказав, це цілий комплекс, який дозволяє і дозволяє приймати рішення не тільки льотчику, а й з землі, оператору, використовувати літак як складову частину цього комплексу. На жаль, ті літаки, які ми маємо, це безпосередньо завдання від того самого льотчика, результат очікуємо, від того самого офіцера або управління, який наводить, або групу управління, яка на якомусь проміжному пункті управління керує. Що стосується подальших напрацювань, безумовно, необхідно використовувати наші потенціальні можливості наших підприємств для того, щоб хоча перейти швидко для виконання ремонтів, бо без ремонту підтримання неможливо експлуатувати літак. Ті витрати, які країна несе при закупівлі, вони складають 10-ту або 20-ту частину від того, що треба ще підтримувати. Підтримувати і виконувати регламенти, підтримувати і виконувати заміну запчастиною. Це, по-перше, наше підключити підприємство. По-друге, можливо, я розумію так, що і Нідерланди, і Португалія, ті підприємства, які займалися, можливо, виробництвом, вони можуть передати вже готовий, скажімо, комплекс для використання в Україні. Це не тільки літаки, а це вже комплекс підприємства, щоб нам допомогти. А в подальшому, ну, ми розуміємо, що ми не повинні зупинятися на F-16. F-16 – це перша ступінь. Ми вже повинні думати про те, щоб F-35, так само, як і всі країни, які отримують, ми повинні націлюватись на цей літак, який має більш, не те, що перспективу, а більше потенційні можливості для реалізації бойових спроможностей. Неможливо зупинитися десь там в початку сходової лісничної клітини і дивитися, як всі йдуть нагору. Треба і самим потихеньку йти нагору. Питання таке про політику нашого переозброєння, ну тобто про погляди самих там Сполучених Штатів і наших західних партнерів. Фахівці звертають увагу, що от нам ракету повітря-повітря начебто нову дають, а от ракету, крилату ракету повітря-земля, там зокрема AGM-158, яка має дальність ураження, найнижча версія має дальність ураження 370 кілометрів, ну і далі до 1000 кілометрів. От цю ракету не включили в опцію. Чи означає це, що ми все ж будемо мати такий обмежений підхід до нашого переозброєння з боку наших партнерів? Чи це справа там часу, на ваш погляд, що якось ми отримаємо і таке озброєння потужне? Ну, по-перше, скажімо, таку ремарочку маленьку. Наші партнери не повинні нікого лякати, вони повинні тихенько робити свою роботу. Вони подивилися, що ми спроможні використовувати їхні ракети, і Shadow, і інші, тобто протирадіолокаційні, на наших старих літаках. Якщо вони побачили, що це можливо, то вони, можливо, приймуть і інші, більш прогресивні рішення по переозброєнні, по поставці на Україну і тих самих ракет, які можуть виконувати інші завдання. Ну і це головне в їхній підтримці, щоб вони продовжили підтримати і надавати нам допомогу. А вже там буде воно коригуватися, яким чином будемо використовувати вже, що отримуємо. Сергій Семенович, ви слушно дуже згадали про пристосування Storm Shadow, Scalp до літаків радянського виробництва. А чи було б з нашого боку розумним і логічним намагатися пристосувати тепер наше якесь авіаційне озброєння до літаків вже західного виробництва? Я маю на увазі, що все ж таки були напрацювання, скажімо, в Дніпрі щодо створення авіаційної ракети «Блискавка»,
була версія модернізації Р-27 до більш потужної такої, навіть головку самонаведення представляли на одній з виставок. На ваш погляд, чи правильно було б з нашого боку намагатися підтягнути нашу оборонну промисловість до того, щоб інтегрувати в роботах, в тому числі з такими складними системами? Я би сказав так, що якщо наша промисловість буде спроможна створити навіть окремі елементи, які будуть переважати західні зразки, то безумовно їх треба використовувати. Це стосується і головок самонаведення, і фазірних рішоток, які спроможні аналізувати обстановку, і інші варіанти. І в цьому нема заперечень. Я гадаю так, що наші і військові, наші і промисловці, вони повністю готові до таких кроків для вирішення цих питань. Що стосується передового західного обладнання, ну, чим більше ми його отримуємо, тим більше ми його зможемо використати. Ну, досвід ми вже маємо. Сергію Семеновичу, я вам надзвичайно вдячний. З вами завжди дуже цікаво, і інтерв'ю дуже швидко проходять, бо на одному диханні. І в ті речі, які ви нам пояснили, мені здається, є дуже важливими і для всього суспільства, і в тому числі, можливо, і для фахівців. Дуже вам дякую. Дякую вам. Хочу нагадати, що гість передачі Security Talks – генерал-полковник Сергій Дроздов, командувач повітряними силами Збройних сил України в 2015-2021 роках. Побачимося.